Мені власно подобається дивуватися тим ділам і передбаченням, які робить Бог наш. А наш Бог, я вам скажу, він знаєте який? Він суверенний. Знаєте, що таке суверенний? Це не залежить ні від кого. А ще, якщо до цього слова суверенний, ще використати одне слово, його суверенне проведіння. Є в Новому Заповіті, в одному із послань апостол Павло пише, він, наш Бог, в якому ми віримо і поклоняємося, він ні з ким не радиться. Він нікого не запитує. І от коли Бог робить свої речі, коли він вибирає людей на служіння, то іноді ти просто неймовірно здивований. Ну ось, наприклад, в Дії апостолів, там в 13 розділі є місце, і там він говорить, як служили вони Господеві, то Дух Святий сказав. Та я по сьогоднішній день не знаю, як це отак от Дух Святий взяв і сказав. Отак взяв і сказав, а мені треба Варнава і Савл. Ви як церква, відпустіть їх. Вони тут з вами, але каже, але мені для служіння ось саме ці двоє людей потрібні. Отак от Бог взяв Духом Святим, от якимсь таким, знаєте, чином, отак от суверенно, належно взяв і послав. У нас є хороша така добра новина. Оля, виходь сюди до нас. Вона не заміж, сестри виходять і брати. Ні-ні-ні, трошки більше. Не це головне в житті, не це так багато. Можливо, і заміж одного разу Оля вийде, і це теж буде благословіння. Оля, розкажи, чого ти тут з нами сьогодні? Ну, як ви казали, Льоня, що пісня – це продовження проповіді, то у мене продовження проповіді, напевно, буде наочний приклад. От реально, от я слухала проповідь Вадима, і справді все про мене. Річ в тому, що я 12-го числа лечу в Африку на місію на 2,5 місяця. Ось я тут, щоб ви підтримали молитовно. Це дуже, дуже треба, бо без молитви, я вважаю, що це буде дуже тяжко. Нема ще одного мікрофону? Я вам скажу ще по-іншому. Зараз Оля ще може щось додати, але, ви знаєте, в Рівно добре. Ви знаєте, хороше місто, багато друзів, молодь, церква. А Оля сказала, а мені не добре. Каже, а Уганда і дітки, і ті дівчатка, і той рівень життя, який там, мені там... Я боюся сказати, що вона так подумала, що мені там буде краще, але вона сказала ось туди, на 2,5 місяці, в ті умови. Там, де нема близьких, там, де нема молодіжних спілкувань, там, де не буде щонеділі церкви благодать. Вона каже, Дух Святий мене туди кличе. Да, Оля, ми так розуміємо, як це сталося, коли ти це почула? От як цей Дух покликав Варнаву і цей самий Дух покликав тебе? Ти можеш пару слів сказати? Можу сказати. Ви знаєте, для мене Африка, це для мене взагалі колись була така мрія. Ну, яка мрія? Ну, у мене ще є одна мрія. От я хочу полетіти в космос. Це справді. От я дуже люблю небеса, і мені здається, от що в космосі я там буду просто ними насолоджуватись. То це на такому рівні для мене була Африка, мрія. От. Про неї я мріяла далеко, я думала, звісно, я колись поїду десь, обов'язково колись поїду. От, я навіть ще коли не знала Бога, я завжди знала, що я чогось поїду в Африку. Ось, колись почала просто вивчати мову. Думаю, ну так, для себе, так, щоб, ну, колись пригодиться десь полетіти в якийсь там Єгипет, знаєте, щоб можна було щось сказати. От, але зараз, на даний момент, я розумію, що це реально Господній план, і він мене вже готував ще з того часу, ще коли я навіть Бога не знала. Ну, останні пару років мене дуже сильно турбувало, якби, от, саме питання місіонерства. Завжди, які місіонери до нас не приїжджали, от для мене це було дуже так, знаєте, серце зжималося. І от я так, я там маю бути, там моє місце. Ось, але якось казала Богу своє «но», але ж в мене ще тут так, але ще ж мені ж треба, як я поїду, залишу все, і роботу, і маму, і житлом якась така неопределеність. І ви знаєте, що у мене такий віршик був, я хочу його зачитати. Що коли учні сказали, ось ми все покинули і пішли вслід за тобою, а Ісус відказав їм,
По правді кажу вам, нема такого, що покинув дім свій, або дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей ради Божого царства, і не одержав би значно більш цього часу, а віці наступнім життя вічне. І коли я почала молитися так вже якби конкретно за місію, я пам'ятаю, сіла, відкрила Біблію, і мені згадався цей вірш. Тут він від Луки. Але я якраз читала Марка, думаю, це точно мені це місце не попадеться. І думаєте, що? Ніколи його не зустрічала в Марка. По правді кажу вам, нема такого, щоб дім свій полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в 100 раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а віці наступнім – життя вічне. Ви знаєте, для мене це був такий шок. Я така сказала, Господи, прости мене, бо тут є в цьому вірші і поля, те, що мене турбувало, і матір, яка мене турбувала. І сказала, Господи, як би там не було, я просто все кидаю, і я просто буду їхати, куди ти скажеш. І я молилась такою молитвою, ось я, пошли мене, що накажеш робити, куди їхати. Можливо, ви пам'ятаєте, декілька років тому до нас приїжджали такі три місіонери – Паша, Ваня і Аня. Вони будували будинок там в Уганді власними руками, там діткам доставали всякі з них черв'яки, от такі вони розказували історії. Саме ця команда, оце ми з ними їдемо. Я з ними зв'язалася. Ось так. Зараз ми продовжимо ще. Ми можемо побачити ту місцевість і тих людей, де буде Оля через трошки. Оля, до речі, їде через 3 тижні. Ми не сьогодні вже молимося, і вона їде. Ми зараз до цього повернемося. Я знаєте, про що стою, думаю? Бог покликав Сашу. Покликав. Сашу Безого. Він його покликав. Покликав до себе. Саша свою місію виконав на землі. Бог його покликав. Бог зараз кличе Олю. Вона теж певна, що те, що треба, після увірування виконала або виконує ту місію тут, в Рівно, біля нас. І Бог її кличе. І знаєте, про що я стою, думаю? Господи, да ти дивно працюєш з церквою благодать. Ти просто кличеш. Ось такий ти Бог сьогодні в нашій церкві. Ти кличеш. Кличеш одних до себе, інших на служіння. І в мене, знаєте, яке запитання від Духа Святого? Господи, куди ти кличеш мене? Кожного із нас, як членів церкви, ти кличеш нас кудись, до якоїсь справи. І слава Богу, якби ми це почули, куди нас Бог покликав. Можливо, не обов'язково далеко. Оля, ми маємо подивитися, да? Да, є відео з минулої місії. Ось то. Щоб ви уявили, що це таке приблизно. Ось це місія сама, якби це база. Кожного дня місія годує, орієнтовно приходять з ближніх сіл десь 200-300 дітей. Це на місії проходять біблійні уроки для дітей.
є зібрання, також біблійні навчання для дорослих. Це черга за їжею. Гадайте, куди це всі йдуть? З ближайших сіл йдуть всі їсти на місію. Там діти дуже люблять історії, і це от хлопці якраз розказують всякі історії християнські, біблійні. Отож, ми хочемо, Оля, як я сказав, вона буде їхати 12-го, так, Оля, 12 грудня. Оля буде їхати 12 грудня. Ми приймаємо це рішення такої молитовної естафети від сьогоднішнього дня молитися, щоб Бог приготовляв і благословляв Олю вже тут. Коли вона готується до цієї поїздки, 2,5 місяці Оля буде ось там, в Уганді, в цій місцевості, для того, щоб служити місцевим людям разом з командою, яка їде з України. З заходу нашої України. Що ми, друзі, будемо робити? Ми будемо молитися. Юра, можна слайди? Ми хочемо молитися за Олю. Їй дуже потрібна наша молитовна підтримка. Люди, які їдуть туди, безпосередньо Оля, як наша сестра з нашої церкви, вона потребує, щоб її спорядження могло включити, крім молитви, палатку з москітною сіткою, тонкий спальник, завжди мати заряджений телефон, пауербанк, $700 – це переліт туди і назад. Оля вже ці гроші заклала. От решта грошей, ми говорили з Олею, їм потрібно як мінімум ще $800 з собою. Мене вражає підхід цієї місії. Кожен член-учасник цієї місіонерської поїздки, він має мати з собою, ну, даруйте, але кишенькові гроші біля $800. Знаєте, навіщо? Не на Морозову, не на Макдональд. Ні. Ці гроші потрібно, щоб допомагати тим людям, куди вони підуть. Там будуть люди хворі, а їм треба буде медикаменти, комусь треба буде оплатити операцію. І ось вони приїхали звідси, з України, місіонери. І коли вони бачать цих людей, вони кажуть, можна я за вас заплачу? Можна ліки, які вам треба, ми вам допоможемо. І Олі треба ці гроші.
800 доларів і 700 на переліт туди і назад. І друга велика частина, вони готують велику гуманітарну допомогу ось для цих діточок. Я навіть думаю, вони похожі на нас чи ні? Такі чорномазі, такі емоційні, такі, знаєте, безпосередні, без комплексів оці дітки. Вони потребують, послухайте уважно, той одяг, який ми вже не використовуємо для наших дітей, не новий, той, який не використовуємо, попраний, хороший, якісний, але не новий, не обов'язково новий. Футболки, сорочки, шорти для хлопчиків та підлітків, спіднички, плаття довгі для дівчаток і жіночок. Що з цим все треба зробити? Приносити в наш офіс, там буде стояти коробка, велика коробка з надписом «Уганда». І ви маєте ваших дітей, і вже з чогось вони повиростали, з якогось одягу. І ви думаєте, слава тобі, Господи, що їде Оля, і цей одяг в шкафу, я вже думав, куди його перекласти. Та, звісно, в коробку, яка полетить в Уганду. Потреба місії проєктор, я в Олі запитував, Оля каже, благословіння, це було би для місцевих людей, якби вони показували відеофільми, відеоролики, фільми «Ісус», дитячі мультикапційні фільми для діточок. Вони хочуть своєю командою закупити проєктор. Будь ласка, люба церква, це для нас, для нашої молитви, для наших роздумів, для нашої участі. Давайте піднімемось, друзі, люба церква. Скажи, Оля. Я би хотіла ще просто додати, що по гуманітарній допомозі там можна футболки, сорочки, шорти, можна і дорослі теж віддавати. Але от необхідність, особливо там от в шортах для хлопців-підлітків, дуже так, якби такий дефіцит. От. І якби ще, Льоня, я би хотіла сказати, що в чому саме буде заключатися наша місія, бо... Це відеоролик от саме з місії, з тої бази. Ми якби частково будемо і проводити там час, будемо там жити, помагати на місії. От. Але в нас буде якби така місіонерська поїздка з місії на острова. Ми будемо їздити по селах, ходити по домівках, просто дивитися на потреби, що кому потрібно. Бо ви ж знаєте, от... прийти до них і стукати там в двері, да? Не знаю, може не стукати, може у них там нема дверей, але і сказати, Бог тебе любить, знаєте, а вони голодні і обідрані. А коли ти приходиш і ти їм там можеш допомогти ліками, дати їм якісь таблетки, бо для них це дуже величезні гроші. От, наприклад, от ситуація була дівчинка років 10-12, вона зламала руку і вона в неї зрослася невірно. І просто вона в неї, ну, не... вона не могла нормально функціонувати, жити. І просто оця команда місіонерів, вони зробили для неї операцію, 80 доларів. Для них це шалені гроші, бо, наприклад, в них там один день вони заробляють 1 долар. Ось. Плюс ми будемо закупляти медикаменти, плюс речі, наприклад, там такі як тапочки, плюс будувати якісь будинки. Ну, тобто, величезна потреба є в цьому. Отож, друзі, відгукуємося, чуємо, куди кличе Бог наше серце, знаючи ось ці потреби. Помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що жива Твоя церква, що тіло Твоє, воно співчуває, радіє, сумує, розділяє біль. І разом з тим несемо на руках молитви зараз діло служіння, куди Ти кличеш Олю. Господи, благословляючи, Господи, підтримай її силами, фізичними, духовними силами, Господи. Даруй, щоб ми, як церква, так само пішли в це служіння, пішли жертвуючи, віддаючи, участвуючи, Господи, в цих потребах, які ми тільки що побачили, в тому числі на екрані. Підтримай, Господи, щоб кожен із нас був добрим, вірним місіонером в своїх домах, в своїх будинках, на своїх вулицях. Тобі слава, тобі честь. Амінь.